Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. Комісія сільської ради підраховує збитки в селі Красії в Монастириського району. Там через вчорашню грозу затопило 6 дворів і 20 городів місцевих жителів, повідомив сільський голова Василь Рібий. На місце також виїжджали працівники Монастириської райдержадміністрації. Як ліквідовують наслідки негоди, бачила наша знімальна група. Це вулиця Тараса Шевченка в селі Красії. Тут вчора близько 18-ї години випала гроза. На цих кадрах видно, як вода текла вулицею. Вона затопила двори жителів та їхні городи. Галина Білоус веде нас на свій город. Це не річка розлилася, так як в інтернеті писали. Річка взагалі не вийшла з берегів. Це пішов потік з поля, з лісу. І от воно не вмістилося. Так, згори з поля, воно не вмістилося у цю канаву, яка є тут вирита, і воно проломило людські ворота, і вся вода хлинула на наші городи. Була картопля, городина, морква, буряк, цибуля, часник, помідори, розсади ми накупляли, все, що ми, як то кажуть, що ми вкладали цілу весну, це все нам забрало і все змило. Це подвір'я місцевого жителя Степана Батога. Через грозу в чоловіка загинули 9 курей, 4 кролів. Затопило вулик бджіл, поламало 9 дерев, намокло 9 мішків зерна. Також вода затекла у підвал і знесла огорожу. Цей прольот був в металеві, а там такий самий прольот завеликий був з цегли, вмурований на цементному розчині. То от бетон шириною ми маємо до 40 см розламало в трьох місцях. Наскільки вода сильна. Вона, оцей, напевно, бетон спас, що літню кухню нічого не понесло. Місцевий житель Василь Грона веде нас на своє подвір'я. Огорожу повалило, три підвали затопило. Цей фундамент 30 сантиметрів товщина, цементний фундамент. На двоє така сила потоку води була, що надвоє розкололо і подало туди, треба все розбивати і робити наново. Чоловік показує затоплений підвал. Все було залито, так і там. Я ще 65 років, я ще такого не бачив тут у нас. Через грозу також затопило город Василя Грона. Що по можливості, то ми випустили воду. Так, ні викачати, так, прокопали. В трьох місцях прокопали і випускали. І морква, і огірки, і капуста. Ну, все, яке необхідне для господарства. Підраховує збитки спеціальна комісія, яку створили на сьогоднішній сесії сільської ради. У ній 5 осіб. Серед них 3 депутатів, секретар і голова сільської ради. Сьогодні зібрали термінову сесію позачергову у зв'язку з стихійним лихом. У село приїхав голова райдержадміністрації Степан Бойко. Комісії працюють з Держслужба, беруть аналізи води, керівників, де треба, викачують теж надзвичайники. Вони працювали цілу ніч і далі працюють, викачують воду де, в сусідньому селі, село Гранітне. Робота ведеться, все під контролем. Ми не бачимо тут аж такого, є одна ситуація, там ми сказали, що де міст, місток такий, то мають поправити наше управління капітального будівництва. Мають прийти, оцінити і десь зробити ремонт. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Вчора в селі працювали рятувальники 19-ї частини служби надзвичайних ситуацій, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Вони викачували воду з підвалів, подвір'їв і городів місцевих жителів. За словами сільського голови села Красії Василя Рібого, збитки будуть підраховувати завтра. Більше про це дивіться о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці ЮА Тернопіль. У Бучицькому районі збитки від негоди зазнала Золоподільська громада. Суму збитків ще не підрахували, бо з вулиць досі не зійшла вода. Повідомив голова об'єднаної територіальної громади Ростислав Кушик. Про наслідки негоди він розповів телефоном. Підтоплено частково село Соколів, Скомарохи, Золотий потік. Збитки виясняємо. По вулицях позмивало щебінь, підтоплено в Соколові. Декілька хат підтоплено, степінь теж виясняється. Одну сім'ю ми відселяємо. Іншу хату, вона для житла, поки що та хата не підходить, там ще діти малі є. І чекаємо, би вода спала, будемо думати, як чистити. Людям повідомлено, щоб опять-таки не пили не кипячену воду. Всі колодязі, які заповнені, занадто заповнені водами. Наводимо облік, яким чином будемо викачувати.
забезпечувати воду, здійснювати дезінфекцію тих колодязів. В місцевому бюджеті, щоб погасити збитки, в місцевому бюджеті коштів не стане. Через дощі на Тернопільщині підтопило 24 населених пункти в трьох районах Тернопільщини – Бучицькому, Монастириському і Заліщицькому. Зокрема, у селі Соколів Бучицького району підтоплено 8 житлових будівель. Село Соколів Бучицького району. Внаслідок різкого підняття рівня води в місцевому потічку відбулось підтоплення 8 будівель житлового призначення на території 5 приватних господарств. В селі Красіїв та село Гранітне Монастирського району внаслідок різкого підняття рівня води в річці Золота Липа відбулось підтоплення 16 будівель житлового призначення на території 9 приватних домогосподарств. А також відбулось підтоплено орієнтовно 22 гектара приватних сільгоспугоїв. Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві жителя Кременеччини. Про це нам сьогодні повідомив речник обласної нацполіції Сергій Крета. За його словами, 3 червня нападник наніс чоловікові удари ножем в область грудної клітки і спини. В ході слідства стало відомо, що це зробив батько загиблого. Кілька ножових поранень в область грудної клітки та спини виявив судово-медичний експерт на тілі чоловіка, якого знайшов у власному будинку племінник 3 червня. У ході проведення оперативно-розшукових та слідчих дій встановлено, що дане кримінальне правопорушення вчинив батько потерпілого, який разом із ним проживав у одному будинку. Підозрюваний свою вину визнає. Каже, що між ними виник конфлікт і він схопив холодну зброю та кілька разів вдарив нею сина. Після вбивства пішов у свою кімнату, там ж сховав знаряддя вбивства. Чоловікові вже оголосили підозру відповідно до статті 115 частина 1 Кримінального кодексу України «Вбивство». Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. У Тернополі сьогодні презентували електронну антикорупційну карту ремонтів. Тепер жителі області матимуть змогу відслідковувати, які ремонти на об'єктах місцевої інфраструктури провели, скільки коштів використали та проконтролювати якість виконаних робіт, повідомила засновниця громадського об'єднання «Антикорупційний штаб» Галина Янченко. Більше про проект у сюжеті Любові Гадомської. За словами Галини Янченко, антикорупційна карта ремонтів допоможе налагодити взаємодію між владою та громадою. Цей інструмент він сприяє тому, щоб видатки, які здійснюються за рахунок коштів платників податків, був більш прозорим, а влада могла теж краще налагодити співпрацю, взаємодію і комунікацію з громадою. Як громадяни, так і влада міста мають бути зацікавлені в тому, щоб бюджетні кошти витрачалися максимально ефективно, а ремонтні і будівельні роботи в місті вони теж проходили максимально ефективно. Керівник проекту «Антикорупційна карта ремонтів» Юлія Гречка розповіла, що ремонтували у Тернополі впродовж останніх 2 років та скільки грошей використали на ремонтні роботи. За цей період було укладено договорів на суму 943 мільйони гривень. Це приблизно 1500 договорів. Порівнюючи з іншими містами, це багато. Можна сказати, що в місті Тернопіль доволі великі видатки йдуть на ремонтні роботи. 3 найдорожчих ремонтів за цей період, які були проведені в місті. Ви можете побачити, що це реконструкція шляхопроводу через залізничну колію 169 мільйонів гривень. Це будівництво дощового колектора 89 мільйонів. І це будівництво міського кладовища по вулиці Бригадна 4-46. Юлія Гречка також розповіла, як користуватися антикорупційною картою ремонтів. Ми відкриваємо Google, вводимо карту ремонтів, буквально перша сторінка – це наш сайт. Ми одразу бачимо, є така кнопочка, називається «Знайди мене на карті». Закриваємо наш тестовий режим. «Знайди мене на карті». Далі ми дивимося, які ремонтні роботи проводилися, яка сума коштів виділялася на ці ремонтні роботи. Якщо, наприклад, ремонт не відбувся, відбувся неякісно, людина одразу може зателефонувати в управління і задати якесь питання. Є можливість залишити коментар, написати, наприклад, поганий ремонт або ще щось. Ми ці коментарі обробляємо, ми на ці коментарі реагуємо і даємо відповіді. Учасники проєкту розклеїли інформаційні листівки на будинках, де були проведені ремонти. На оголошенні ми можемо побачити, на ремонт цього будинку за такою-то адресою виділена сума коштів. Далі написано, на які саме
ремонтні роботи і коли мали бути здійснені ремонтні роботи – до грудня 2018 року. Далі, якщо ремонтні роботи не виконувалися або сума не відповідає виконаним роботам, це може свідчити про зловживання, звертайтеся до нас. Тут ми можемо взяти телефончик і перейти через смартфон прямо на цей об'єкт на сайті «Антикорупційна карта ремонтів». Можна, люди можуть просто зателефонувати, якщо немає інтернету, якщо це людина похилого віку, або написати нам на емейл, чи перейти написати нам в Фейсбуці в нашу групу. Тобто звернутися всіма можливими способами. Далі ми, наші спеціалісти обробляють протягом 48 годин ці скарги, звернення і перевіряють, чи є дійсно підстави для того, щоб звертатися в правоохоронні органи. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Тернопіль став 11-м обласним центром в Україні, де репрезентували оновлену антикорупційну карту ремонтів. Громадське об'єднання «Антикорупційний штаб», яке є ініціатором проекту, діє з 2014 року. Вона залучає громадян до антикорупційного руху, виявляє корупцію і сприяє притягненню до відповідальності, повідомила засновниця громадського об'єднання «Антикорупційний штаб» Галина Янченко. І на цьому у мене все. Більше інформації про події в області дивіться в підсумковому випуску новин о 19-й годині. Залишайтеся із нами, щоб не пропустити.